8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Хлосяник. Доброго ранку. В Україні понад 3600 заражень коронавірусом минулої доби. Ушпиталили понад 2000 хворих. Одужало майже 8 тисяч. Померло 133 людини. Найбільше число підтверджених випадків у Дніпропетровській, Київській, Донецькій і Одеській областях. І сьогодні в Україну має надійти чергова партія вакцини Pfizer. Про це повідомив очільник МОЗу Максим Степанов. Загалом до кінця року ми повинні отримати 42 мільйони доз протиковідних препаратів різних виробників. Майже 540 тисяч нових заражень ковідом зафіксували у світі минулої доби. Понад половину з них в Індії. Серед країн Європи найбільше нових хворих у Франції. Водночас у Великій Британії та Португалії заявили про пом'якшення карантинних обмежень. Ресторани і паби зможуть приймати відвідувачів у приміщеннях. Відновлюють свою роботу музеї, кінотеатри та спортзали. І від сьогодні в Туреччині закінчився локдаун. Знімають більшість карантинних обмежень, а для туристів навіть не потрібен ПЛР-тест. У британській королівській сім'ї перший випадок ускладнення після протиковідної вакцинації. У дружини двоюрідного брата Єлизавети II виявили тромбоз. 76-річній Марії Христині фон Рейбніц зробили щеплення AstraZeneca ще на початку року, а згодом її здоров'я погіршилося. Щоправда, прямого зв'язку між вакцинацією і появою тромбів встановити не вдалося. Жінка вже місяць на домашньому лікуванні. Я нагадаю, випадки тромбозу після антиковідних препаратів траплялися і раніше. Щоправда, дуже рідко. 15 обстрілів зафіксували напередодні на Донбасі. Позиції українських військових поблизу Водяного, Новоселівки, Катеринівки, Новотошківського і Пісків. Ворог атакував із мінометів 82-го калібру, реактивних вогнеметів, протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат у складі Збройних сил немає. У Києві патрульні затримали чоловіка, який стріляв у водія автобуса. Між чоловіками виникла суперечка, начебто через телефонні розмови пасажира в салоні. Кермувальника ушпиталили з пораненням у груди. Затриманий пояснив, що змушений був захищатися, бо водій застосував проти нього газовий балончик. У Черкасах поліцейські почали навчати містянок азів самооборони. Насамперед, щоб протидіяти домашньому насиллю. Програма безоплатна і передбачає 8 занять з психологічної, фізичної та навіть юридичної підготовки. Охочих взяти в ній участь виявилося чимало. 4, 3, 2, 1. Коротка розминка і одразу в бій. Вже кілька тижнів, як черкаські патрульні взялися навчати тендітних дівчат азам самооборони. На татамі перша група відпрацьовує збивання захвату, розрив дистанції, нанесення больових ударів. Нові прийоми поліцейські спочатку показують на колегах. Ми не стоїмо на місці, от розорвали, і все, і вона хай буде вас хватати, там далі, да? Ви раз, а зайшли, зовемо на допомогу, не забуваємо про це. До програми підготовки можуть потрапити всі охочі. Минулого місяця патрульна поліція спільно зі спортсменкою Ганною Тарапатою через соцмережі оголосила набір в групи самооборони, щоб протидіяти домашньому насиллю. Буквально за кілька днів пройти курс зголосилася майже сотня представниць прекрасної статі. Всіх одразу прийняти не змогли, тому у залі займається перша двадцятка. Від домашнього насилля Наталя хоч і не страждала, але має гіркий досвід нападу на вулиці. Я цих всіх прийомів не знала, в мене був з собою зонтик. То, звісно, я захистила себе. І зараз, коли така можливість навчитися іменно таким прийомам, де можна себе захистити, то вважаю чудову ідею. За 4 заняття дівчина вже непогано освоїлась і навіть вправно демонструє нам, чому навчилась. Навчати жінок самообороні правоохоронців змусила сумна статистика. За останній рік кількість випадків домашнього насилля в Черкасах зросла майже вдвічі. Керує заняттям командир батальйону Антон Тимошенко. Йому не раз доводилось виїжджати на подібні виклики. Час прибуття патрульної поліції складатиме мінімум 5 хвилин. І за цей час з жінкою може відбутися що завгодно. Дівчат вчать не тільки фізично давати відсіч, а й допомагають психологічно підготуватися до цього. Адже не кожна людина здатна чинити опір в разі небезпеки. Весь курс розрахований на 8 занять. Після їх закінчення поліцейські планують набрати нову групу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси.
Один загиблий і троє поранених. У Торонто сталася стрілянина. Невідомі відкрили вогонь по припаркованих автівках, в яких були люди. Затримати нападників не вдалося. Поліцейські розповідають, загалом підозрювані зробили понад сотню пострілів. Про мотиви цього вчинку наразі невідомо. У Колумбії фермер перетворив свої угіддя на заповідник. Принаджує туди диких тварин, зокрема і рідкісних ягуарів. І запрошує туристів на фотосафарі. Більше розкаже Анна Філь. Колумбійці, котрі живуть пліч-опліч із дикими джунглями, звикли з природою воювати. А фермер Хорхе Бараган уклав з тропічним лісом мирову. Він великий землевласник, але частиною угідь поступився диким тваринам. Заборонив їх відстрілювати і навіть підгодовує. Власну ж худобу там не випасає. Встановив приховані камери і влаштовує фотополювання. Головний трофей пана Хорхе – ягуари. Вони часті гості на фермі. У нашій культурі хижаків звикли вбивати, і це розв'язувало проблему. Та я іншої думки. Я порахував, що живий ягуар дорожче, ніж мертвий. Тож для мене це інвестиція в місцевий туризм. Такий експеримент триває уже 10 років і вартує фермерові чимало. Щороку чоловік втрачає до сотні голів худоби, а кожна тварина – це доларів 300. Утім, збитки Хорхе покриває завдяки туристам. Щомісяця по кілька сотень мандрівників приїздять, аби помилуватися природою і хоч краєчком ока побачити славнозвісних ягуарів. Коли твоїми угіддями гуляє дика кішка, трохи страшно. До того ж, це б'є по кишені. Але наш досвід свідчить, що з дикими тваринами можна мирно співіснувати буквально пліч-опліч. Щоб хижаки не полювали на худобу, на фермі почали розводити капібар. Це природна здобич ягуарів. Також вирощують ліс, це домівка для диких котів. Стежити за ягуарами Хорхе допомагають науковці. Підтримують його і фінансово. Це неймовірний приклад вдалого захисту диких тварин. Ми стежимо за ними вже 10 років. За цей час разом з паном Хорхе ми нарахували і зареєстрували на його угіддях 54 ягуари. У лісах Колумбії мешкає до 15 тисяч ягуарів, а в кількох сусідніх країнах цих великих кішок повністю винищили. Тож колумбійці намагаються зберегти унікальних тварин. Уже понад десяток фермерів наслідують приклад Хорхе Барагана. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Києві відбулася щорічна акція «Чистий ліс». Її проводять уже вп'яте. Цьогоріч участь у ній взяли діти. Кирило Воронко продовжить. Один, два. У цьому екозабігу на 500 метрів беруть участь лише дошкільнята. А загалом на стартову доріжку вийшли 86 учасників різного віку та з різними можливостями. І перемога для них не головне. Та просто повеселіться. Я тренувалася десь 2 дні. І в мене дуже швидкий біг. Отакі. Це мій брат. Братик, ви разом біжали? Ну, він самий останній, я перший. Малеча не просто біжить, а ще й активно збирає сміття. Почти весь мішок, немного там. 8,5. Ну, да, намного. А який мусор попадався в основному? Стекло, пакети, пластикові вілки. Пластикові вілки. Долучаюся всі охочі. Тяжко. Трошки є. Ну нічого, це варто того. Ми прийдемо в ліс і вже буде чисто навколо. Ну, тому що хочеться прийти з дітьми, з колясками погуляти. А то кульок прилетить, то сміття, то пластик, то фантик. Захід «Чистий ліс» влаштовують уже вп'яте. Цьогоріч через карантинні обмеження акцію провели тільки для дітей. У такий спосіб організатори закликають людей відповідальніше ставитися до довкілля. Зокрема, не розпалювати багаття, не смітити в парках і сортувати відходи. Ще у 2014 році з активом вирішили прийти на толоку. Ну і один з наших активістів сказав, навіщо вам це, навіщо ми будемо прибирати за всіма, вони будуть знову ж смітити, буде не дуже добре. І тоді ми вирішили, а чому б нам не створити захід, який буде навчати свідомому відношенню людей до відпочинку, до навколишнього середовища, до лісу і взагалі виховувати цінності дбайливого ставлення до всього того, що створюється в нашому Києві. Дітлахи із задоволенням прибирають ліс, адже за кожен мішок отримують призи. Та головне, кажуть організатори, малеча здобуває корисний досвід, як правильно поводитись із природою. Кирило Воронко, Павло Лисенко, новини телеканалу Інтер. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.